по бюджету, тому що Тарас Іванович, він бачить республіканський як депутат Верховної Ради, я як депутат обласної ради Волинської. Хочу сказати, що бюджет ми побачили вже зверху, коли дали нам вся країна прочитала. В моєму розумінні бюджет – це як в сім'ї. Коли там глава сім'ї, батько чи жінка, дивлячись, хто працює, питає дітей, бабушек, дідушек, всіх, хто в сім'ю входить, що ви в цьому році хочете купити, на що ви хочете витратити гроші, що вам потрібно. І виходячи знизу з потреб, формує вже для себе завдання, що в цьому році він має заробити, або на чому зекономити, або що продати, щоб задовільнити бажання своєї сім'ї. В даному випадку сім'я нашого Кабміна – це вся Україна. Так вон з Україною ніхто не радився. Обласні бюджети і обласних депутатів, і місцеві громади ніхто не питав. І коли каже країна, що в нас децентралізація і міста мають гроші в своїх бюджетах, да, дійсно, великі міста, маленькі міста, обласні центри збільшили в 3, в 4, в 5 разів, деякі в 10 свої бюджети. А обласні бюджети сьогодні з дірками, такі як Волинська область, Чернігівська, Черкаська, невеликі області, де немає великого промислового потенціалу. Для прикладу, бюджет розвитку Волинської області – 150 мільйонів гривень. Дніпропетровської – 2,5 мільярда, Львівської – 2 мільярда. Про які бюджети ми говоримо? Тому, коли зверху вони спочатку вирішують, що відправити на війну, а ми чули це там 129 мільярдів гривень, я не знаю, куди йдуть ці гроші. Я знаю, спілкуючись з представниками, які вертаються з АТО, які служать Національній гвардії, в армії, вони не відчувають ці гроші в себе на фронті, вони не відчувають ці гроші в себе в кишені, вони не відчувають і не бачать цього на модернізованому військовому обладнанні. Де ці гроші, ми не знаємо. Я так розумію, що звіту за попередні два роки, два військових бюджети в Верховній Раді також не було. Це закрита стаття, яка спочатку на щось іде. Всі нам кажуть про те, що йде війна, і ми повинні збільшувати і посилювати свою обороноздатність. Так, безумовно. Але чому ми не маємо права знати, як формується ця обороноздатність? І я не переконаний, що купити танк або не закривати школу в сільській місцевості не можна якось вибрати перед цим школу не закривати в сільській місцевості. Тому що ми думаємо про те, що, можливо, щось буде, а забуваємо про те, що вже є. І боремося за тих, хто залишився там. І зараз я чую заяви Донецької військової адміністрації, Кабміна. Мільярди грошей будуть йти на Донецьку область на відновлення доріг, на відновлення зруйнованих будівель. А чому? Чому туди? Чому хоча б не пропорційно на всю Україну? Чому не на ту Україну, яка сказала, що ми Україна, і яка сьогодні бореться з тою навалою, що є на Сході? Чому їм треба давати мільярди, за які Жебрівський каже, ми не збираємося вертати ці гроші? Ми з вами будемо вертати ці гроші. Хто не пішов туди в ДНР, в ЛНР, а ми з вами? Тому це не бюджет, а це профанація. На жаль, те, що я сьогодні казав, вони не хочуть бути в діалозі, вони не чують того, що відбувається. І я хочу після мене, щоб пан Василь Шкляр сказав, він багато спілкується з людьми, що кажуть люди, подобається людям чи не подобається, це праймеріс, не треба чекати виборів. Я не хочу і не переконаний, що нам потрібні дострокові вибори, тому що кожна зміна влади, кожна зміна еліти, це знов нові покупці в магазинах Мерседеса, БМВ, молоде покоління, яке пройшло після Майдану і рівно через 3 місяці виїхало вже на новеньких авто, це поновлення житлового фонду старих корупціонерів, які залишились при цій владі. Хай залишаться, але хай почують і зрозуміють, і згадають, що було в 2014 році, і сьогодні було сказано, і я читав непоганий пост, вчора я вже забув, хто написав, що виступав, до речі, боєць торнадо в клітці в суді, хлопець якийсь, мусульманин, і сказав, я не знаю, винен чи не винен, він сказав, що ви забуваєте про те, що в людей сьогодні в кожного другого зброя на руках з зони АТО. І ви даремно думаєте, що вдасться зробити те, що зробив Янукович в 2014 році в лютому місці. Тому от весь бюджет, ми його не відчуваємо.